рушник є двосторонній, і це ми можемо показати на кожному рушникові, який присутній на вишивці. Ось тут ми бачимо шов передголка, тут теж шов передголка, а ось тут шов штапівка, і вони заповнюють от простір між двома качалками. У нас експертну раду зачарувало по-гарному таке натхнення. В історичному музеї Вишгородського історико-культурного заповідника представили обухівські шиті рушники. На виставці розмістили роботи різних майстринь, які були зібрані громадською організацією «Об'єднання майстрів творча спадщина». Майже рік тому традиція і технологія виготовлення шитого рушника з Київщини поповнила національний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини. Ця традиція наразі підпадає під захист конвенції ЮНЕСКО. Обухівський рушник, він цікавий і унікальний як самим орнаментом, так і поєднанням рушникових швів. Рушникові шви, які використовуються для вишивання обухівського рушника, використовували на більшій частині території України. Але поєднання цих швів у кожному регіоні буде своє. Шитими рушники називають через те, що вони виконані рельєфною вишивкою, яка щільно покриває тканину та створює враження суцільно зашитого полотна. А в основу орнаменту покладено головний символ української вишивки – дерево життя. Воно має великі квіти-листки, які заповнюються наступним поєднанням рушникових швів. Качалка, або ще називають гладівий валик, а потім інший, який-небудь рушниковий шов двосторонній. Ось тут ми бачимо шов передголка, тут теж шов передголка, а ось тут шов штапівка. І вони заповнюють от простір між двома качалками. От в такий спосіб традиційно зашиваються елементи обухівського дерева життя. Ольга Стахів навчилася вишивати обухівський шитий рушник від своєї матері Світлани Зухнюк, яка займалася відродженням цієї вишивки, що на кінець 20-го століття була фактично втрачена. Майстриня говорить, довгий час вона не бралася за ці роботи, а потім все-таки почала вишивати та повністю занурилася у процес відновлення та передачі цієї техніки усім охоче. Авторські роботи виконані вони на домотканому конопляному полотні, крученими бавовняними нитками. Саме тут у нас виключно присутні червоні нитки, тоді тут у нас вже є вкраплення синього. Звісно, звертаю увагу всіх глядачів на те, що рушник є двосторонній, і це ми можемо показати на кожному рушникові, який присутній на вишивці. Тобто ви бачите одну сторону рушника, і ви так само бачите другу сторону рушника, і вони є повтором один одного. Станом на липень 2024 року в Національному переліку України знаходиться 103 елементи. Вони представляють різноманітну нематеріальну культурну спадщину з усіх куточків нашої держави. Від Київщини у державному реєстрі перебувають 9 елементів. Серед них бортництво, технологія, культура споживання українського борщу, обуховицьке ткацтво Вишгородського району, традиція зелених свят Віхи Переяславщини, а також обухівський шитий рушник. Бачачи такий ентузіазм громади, велику працю, яку вони проробили, і той альтруїзм, який вони несли в контексті виховання молоді, передачі знань, участі у ярмарках, у фестивалях, у всіх презентаціях, у дуже гарних перспективних планах, нас експертну раду зачарувало. По-гарному таке натхнення. З 2018 року Влада Литовченко є членкинею експертної ради нематеріальної культурної спадщини при Міністерстві культури та стратегічних комунікацій. За її словами, в першу чергу вони оцінюють не елементи, а документи з фото та відео. Цей перелік і пакет документів складається з облікової картки, яка містить різну інформацію про елемент. Це обов'язкові добровільні згоди від носіїв, або колективні, або персональні, що громада або носії погоджуються з поданням цього елементу, що вони є носіями, і вони дійсно, скажімо, розглядають цей елемент і беруть відповідальність за його збереження. Експертна рада працює раз на місяць, якщо є зауваження, вони призначають консультації, які проходять в онлайн-режимі.
Як правило, з першого разу можу сказати, що майже немає таких елементів, які б от з першого разу пройшли без зауважень. Є таких декілька елементів, ви цікавитесь. Один з найостанніших – це традиції покриття соломою хат, яку подавав Національний музей народної архітектури і побуту. Ця унікальна технологія, яка формувалася майже 50 років в цьому закладі, це повний цикл. Наразі Вишгородський історико-культурний заповідник на чолі з Владою Литовченко ініціювали проведення семінарів для громад на обласному рівні. Їхня мета – пояснити представникам органів культури, діячам, вчителям та майстрам, як віднайти у своїй громаді певний елемент та провести з ним роботу. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода. Спеціально для «Медіапогляд».